За ігнорування поради меру зірвуть договір. У міській раді відмовляються працювати з перевізниками, які не стежать за станом власних автобусів. Як заповнять брак транспорту? Спеціальний репортаж програми. Капітальний ремонт покрівлі зробили лише 3 роки тому, але тепер після кожної зливи в квартирі – мокрі плями. Як відреагували на скарги мешканців у керівній компанії? Півсотні градів, близько сотні танків і десятки гармат. Такий арсенал помітили спостерігачі ОБСЄ неподалік лінії фронту з боку противника. Поблизу ж Красногорівки снаряди бойовиків впали поряд з житловими будинками. Вітаю вас у студії Наталя Дєдова. Ці та інші новини вже готові розповісти наші кореспонденти. Від слів до справи у міській раді почали розривати договори з перевізниками. У профільному департаменті запевняють, з фірмою «Ентранс» працювати не будуть, бо ті не виконують своїх зобов'язань. Підприємець стверджує, звинувачення не обґрунтовані і планує судитися. Проте найбільше переймаються пасажири. Чи вистачить автобусів, щоб заповнити маршрути? У ситуації розбиралася Тетяна Писарєва. Оксана мешкає на Лівобережжі, працює у центрі міста. У цьому напрямку 124-й маршрут їздить рідко, вважає жінка. Навіть якщо він йде хвилин на 15 позже, він все одно до площі Кірова переганяє 15-й, з-за того, що він медленно їде. Тому 124-й за 15-й ходять реже, тому розрив тепер став більше. У годину пік важко потрапити в автобус будь-якого маршруту, каже Галина Миколаївна. Ну, буває, ти стовбатворення, уїхати не можеш, маршрутки повні, люди на роботу, люди з роботи, люди приїжджі, відпочивати їдуть. А найголовніше – на роботу потрібно їм. А ось пані Тетяна мріє про комфорт у транспорті. Тому що буває таке, що дуже розвалені такі автобуси, сильно старенькі, так скажемо. Проте директор фірми «Ентранс» Ігор Подольний запевняє, він перевізник сумлінний, працює у місті майже 20 років і забезпечує 8 маршрутів. Стверджує, головна причина, через яку розпочався конфлікт з профільним департаментом – це… Є такий маршрут 124, де виставлялися непосередньо господин Карастоянов і частне підприємство «Ентранс». У Карастоянова були бали насчитані неправомірно, і про те, що дії конкурсного комітету і департаменту транспорту були протизаконні. В відмітку тому, що «Ентранс» виграє суди, він просто вирішив знищити підприємство. А от у профільному департаменті запевняють, справа у іншому. Є правила, яких повинні дотримуватися перевізники, а цей бізнесмен на зауваження не реагує. Ми уберемо велике кількість хламу з вулиць нашого міста. Ну і іншим перевізникам буде зрозуміло, що буде з іншими перевізниками, які також ведуть свій бізнес плохо і оказують низького якості послуг. Але чи працевлаштують співробітників, якщо розірвуть договір з перевізником? Головне питання шофера з 15-річним стажем. Водителю дійсно буде важко, по крайній мірі, невозможного немає. Вони замінять, міст по-любому знайде якісь варіанти. Хтось купить автобуси, якісь перевозчики виграють. Ну, взагалі йде просто війна між перевозчиками і все. У профільному департаменті додали, що до 30 автобусів, які можуть не вийти на маршрути, сподіваються, що їх замінять інші перевізники, а згодом лінії посилять новим муніципальним транспортом. Тетяна Писарєва, Кирило Піхно, Євген Бачив і Віктор Зубенко. Інформаційна програма «Дзеркало». Дах новий, але зі старими дірками. На нашу гарячу лінію звернулися мешканці багатоповерхівки на вулиці Троїцькій. Кажуть, покрівлю в їхньому домі ремонтували 3 роки тому. А тепер вона знову протікає. Чи будуть лагодити ще раз, дізнавалася наша знімальна група. Вулиця Троїцька, 32А. Пані Оксана живе у квартирі на 9-му поверсі. Розповідає, ремонту покрівлі чекали довго, але згодом дах почав протікати знову. Вроді як, мало би бути ідеально.
Но в итоге мы сразу же начали вызывать их. Пока на площадке протекало это все. Ничего не говорили, что-то делали. Тече і зі стелі в під'їзді, і у квартирах. У Ольги Володимирівни на стінах мокрі шпалери. Це не такий дощ, один раз ринула, дві хвилини пройшло, і от у мене отак от побіжало. З 2017-го будинок на балансі компанії «Місто для людей». Про дірявий дах житловики знають, бо нещодавно отримали звернення мешканки. С ней сразу не связались, и она решила, что крышу ремонтировать не будет. Это не так. Заявка принята в работу, будет проведено комиссионное обследование. В июне мы проводили ремонт над 71-й и 72-й квартирой. Подрядчик дал гарантию на ремонт кровли. У компанії наголошують, уже цього тижня комісія має оглянути дах і вирішити, чи ремонтувати знову. Валентина Чурікова, Нестор Бондаренко, інформаційна програма «Дзеркало». Нагадаємо, всі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за телефоном гарячої лінії 0800 600 108. Півсотні ворожих градів, близько сотні танків і десятки гармат. Такий арсенал помітили спостерігачі ОБСЄ неподалік лінії фронту з боку противника. Озброєння мала б вже давно відвести. Натомість поведінка ворога що далі, то агресивніша, кажуть військові. З цих позицій добре видно ферми та промзону окупованої Старомихайлівки. Звідти бойовики постійно обстрілюють армійців. І останнім часом ці обстріли стають все інтенсивнішими. Використовується стрілецька зброя. Ну і враховуючи вчорашній випадок, то були застосовані міномети. Міномети відпрацьовували на даний момент по місту, де проживають люди, не по позиціях наших. Міни 120-го забороненого калібру впали на околиці Красногорівки. Поруч із побитими війною багатоповерхівками. Один із боєприпасів вибухнув прямо на дорозі. Решта розірвалися в полях. Причину такої раптової агресії армійці пояснюють підкріпленням, яке нещодавно бойовики отримали з Росії. Більше 100 градів, танки підтягнулися, мабуть, боєкомплект до того всього, і то вони почали активнічати. Противник стріляє по армійцях не лише з кулеметів та мінометів. Нещодавно по одному зі спостережних постів бойовики випустили протитанкову ракету. Ігор тоді саме був у наряді. Каже, пощастило, відбувся лише контузією. Я почув, це вихід вже просто, як би кається, маючи той опит, то трошечки вже ти знаєш, коли вже твоє, і воно вже чутно, що то вже твоє, як би кається. І відреагував, ну, досить швидко, виходить, оказався в бліндажі. На війні Ігор від 15-го року. Після демобілізації одразу ж одружився. Та дома не всидів. І знову повернувся на передову. А з ним і дружина. От вже 2 роки подружжя воює разом. Настя запевняє, так вона менше хвилюється за свого чоловіка. Стало більше спокійніше, тому що ти все бачив, всю ситуацію, яка є. Дома більше переживала. Ну, а тут уже ні. А він за вас? Він, звичайно, сильніше переживає. Напередодні Ігор і Настя відзначили річницю весілля. Відсвяткували по-армійськи – смачною вечерею. За словами чоловіка, подарунки будуть потім, вже після повернення додому. А на війні доведеться обмежитись букетом польових квітів. Олексій Кашпоровський, Олександр Хлинін. Інформаційна програма «Дзеркало». За зруйноване житло змусять платити Росію. Про це заявили в Міністерстві тимчасово окупованих територій. Запевнили, гроші, які витратили на відновлення побитих снарядами будинків, включать до претензій України щодо Російської Федерації. Більше про цю та інші новини читайте на сайті thenews.ua. Менше тижня до виборів. Кандидати в депутати продовжують спілкування з виборцями. Зокрема, говорять про технології чорного піару, відновлення екології, розвиток туризму, медицину та продаж землі. Огляд політичних заяв у дайджесті «Україна обирає раду». Паї, що нині у власності українців, мають приносити відчутний прибуток з оренди родинам, переконаний Олег Ляшко. Жителі Кіровоградщини скаржаться, через корумпованих чиновників не можуть отримати гарантовані державою 2 гектари землі. Ті ж, хто чорноземи здобув, здають їх в оренду за безцінь.
всім людям роздати положену по Конституції 2 гектара, усім роздати. І щоб безплатно переоформляли паї. Сьогодні спеціально ввели 10-15 тисяч гривень треба заплатити за переоформлення паю. Людина в селі таких грошей немає, вона відмовиться від цього паю. Раз і в неї тут же забрали цей пай. Тому ми пропонуємо поміняти закон, щоб паї безплатно переоформлялися на дітей, хати безплатно, щоб переоформлялись, і щоб коли нараховують субсидію, щоб не рахували туди пай. Сміття вивозять вчасно, хоч годинник звіряй. У Маріуполі Вадим Новинський зустрівся із колективом підприємства «Комунальник». За словами нардепа, місто можна зробити туристичними. Чистота вулиць та дворів тільки цьому сприятиме. Головне, зазначив політик, аби зароблені гроші залишалися у місцевому бюджеті. Ми сподіваємося на те, що новий состав Верховної Ради зможе зробити так, щоб не тільки повноваження передавали, але також гроші, які зароблюються в регіонах, а Маріуполь заробляє дуже багато грошей, залишалися в регіонах, щоб можна було більш ефективно і швидко міняти лице міста і виконувати ті програми, які намечені. Першими кроками майбутнього уряду мають стати зниження тарифів, збільшення зарплат, пенсій та запровадження медичного страхування, переконана Юлія Тимошенко. Але щоб результат був вдалим, потрібна плідна співпраця з новим парламентом. Там, на думку Тимошенко, має об'єднатися і новітність, і досвід. Світ знає приклади, коли піднімали країни дуже швидко і стрімко, на 40% за 100 годин підвищили мінімальні заробітні плати і пенсії, за 100 годин вони зробили для пенсіонерів ліки безкоштовними, це демократична партія в Сполучених Штатах, за 100 годин вони знизили всі податки малому і середньому підприємництву. Держава повинна допомагати вирішувати екологічні проблеми, вважає Сергій Магера. Політик впевнений, позбавити Маріуполь від Шлакової гори можливо, змінивши законодавство. Наприклад, використовувати відходи металургійного виробництва у будівництві доріг. Державному підприємству «Укрзалізниці» обов'язати це підприємство перевозити по території України вагонами железнодорожними, с очень небольшой стоимостью, фактически лишь бы перекрыть себестоимость, эти шлаки по территории Украины. И тогда мы будем свидетелями, точно так же, как за рубежом, когда шлак – это продукция, и за ней стоят в очередь. Атаки на сайт та соцмережі партії, поширення фейків та масовані розсилки із закликом не голосувати. Про хвилю чорного піару заявили у партії «Голос». Кажуть, нині звернулися до правоохоронних органів та міжнародних організацій, аби покарати зловмисників. На Західній Україні масово почали розсилати виборцям смс-розсилки про те, що «Голос» начебто не проходить до Верховної Ради. Так звані великі спеціалісти з чорного піару. Я просто знаю, чим це все закінчиться для вас. Не робіть зайвих рухів. Ваші старі методи не допоможуть. Чарівниці цифр, королеви звітів, майстрині дебетів та кредитів. Сьогодні бухгалтери відзначають своє професійне свято. За словами мера Вадима Бойченка, ці люди – основа будь-якого підприємства або закладу. Адже помилка в одну цифру і наслідки можуть бути катастрофічними. Каже, роботи бухгалтерів найчастіше не видно, а от її результати завжди. Когда мы говорили, там где-то в облаках витал город Мариуполь с точки зрения открытости и прозрачности, мы были аж там на 57-м месте. Независимый рейтинг Transparency International сегодня говорит о том, что мы с вами лидерами стали на национальном уровне. А без бухгалтера этого было бы сделать невозможно. Поэтому спасибо, что вы сегодня сделали самым честным, самым порядочным и самым законным наш прекрасный город Мариуполь. Без вашей работы, без вашего профессионализма может обойтись ни одна компания, от маленького магазина до крупнейшей корпорации. И от ваших отчетов, от цифр, как вы сказали, магия цифр. Нет, вот здесь сидят самые настоящие кудесники цифр. Как вы цифры разнесете по таблицам, так будет зависеть и благополучие, успех, и приоритет развития любой компании. Негативні емоції можуть стати причиною серйозних захворювань у майбутньому. Багато дітей з прифронтової зони не можуть подолати свої страхи. Постійні обстріли відібрали в них щасливе дитинство. Заново радіти їх вчать психологи у дитячому таборі. Для деяких це стало першим відпочинком у житті. Класний! Приїжджайте! Привіт!
лагерь класний. Очень. Їх переповнюють емоції. Відпочити у таборі для багатьох серед цих дітей було заповітним бажанням. Ви знаєте, я в лагері тільки перший раз. Проте у свої 9 років Віра Черненко добре знає, як починаються обстріли і де треба ховатися. Тут какой-то вот такой вот звук вот такой вот тыщ, огромный. И нам воспитатель скомандовала всем брать тапочки и бежать в подвал. Мне было очень страшно и холодно, потому что я бежала в майке и в шортиках. Соня Омельченко також багато переховувалася та тікала. Страх від пережитого і досі постає в пам'яті. Мама мене садила в машину. Мені тоді було 4 годика. Уїжджали з Донецька в Світогорськ, тому що в Донецьку було там дуже небезпечно було. Діти страждають від кошмарів, бояться темряви, впадають в паніку від гучних звуків. У майбутньому це може спровокувати серйозні захворювання серця, щитовидної залози, цукровий діабет. Травма може проявитися через місяць, через 10 лет, через 15 лет. У всіх по-разному. Все залежить від того, в які умови попали ребята після війни. Прожити та відпустити пригнічені емоції – ось що допомагає подолати травму війни. Цього навчають психологи. Ребята приехали все в состоянии тревоги, но с помощью дыхательных и других релаксационных упражнений они как бы успокаиваются. И потом мы либо вылепливаем, либо выкрикиваем, либо выстукиваем вот эти вот эмоции, которые они в себе подавили. Також під час відпочинку діти активно займаються у творчих гуртках, зустрічаються з відомими людьми, відвідують екскурсії, купаються в лісовому озері. Хочу нарисувати природу, тому що я тут отдыхала, мені дуже тут сподобалася природа. Мирне літо дітям Донбасу вже 5-й рік дарує фонд Ріната Ахметова. За цей час в літніх таборах відпочили більше 4 тисяч хлопчиків та дівчаток. Я говорю спасибо Рінату Ахметову за хороше, веселе і мирне літо. Я бы сказала большое спасибо Ренату Ахметову, потому что он подарил нам футболки, браслеты, а тут шикарный отдых, он нам все подарил. Вони сповнені радощів, бо теплих спогадів про мирне літо вистачить на весь рік. Оксана Корчма, Марія Сергієва для інформаційної програми «Дзеркало». Понад 200 мільйонів гривень – саме стільки цього року виділили з міського бюджету на підтримку ОСББ. За словами Вадима Бойченка, один з найуспішніших проєктів муніципалітету – «Затишній двір». Результати втілення цієї програми бачили мої колеги. Багатоповерхівка на вулиці Пилипа Орлика. На подвір'ї пенсіонери відпочивають на лавках, діти грають на новому майданчику. Другокласниця Злата розповідає, раніше доводилося гуляти в іншому дворі, тепер поруч із своїм будинком. Площадка, карусель, качелі, горка, кататися на самокаті можна, дорога ровна. Пані Людмила живе в цьому домі майже 40 років. Нещодавно тут були радянські зламані конструкції, згадує пенсіонерка. Тепер говорить про зміни. Як-то в кращу сторону і дитячі площадки, і все-таки і садять дерев'я, кустарники, і спілкуються побільше. А то у нас тут було взагалі страшно. Їхньому ОСББ 3 роки, розповідає голова об'єднання. За цей час взяли участь у багатьох програмах. Поміняли трубу в підвалі, холодну, гарячу каналізацію. Ми зробили вікна по теплому кредиту. Внутрі під'їздів двері металопластикові, вторі, теж по теплому кредиту. По міні-проєкту ми зробили освітлення по всьому підвалу, освітлення економними лампами по етажам. До кінця цього року в Маріуполі зможуть господарювати самостійно мешканці майже 800 багатоповерхівок. Чем больше у меня будет таких единомышленников, которых я называю друзьями мэра города Мариуполя, тем быстрее мы с вами изменим город. И он станет лучше, ярче, красивее. Я также верю в то, что создавая вот такие уютные пространства, которые называются уютный двор, мы сделаем уютнее наш город Мариуполь. Мне приятно, что вы уже зашли в такую фазу, как теплые кредиты. Вадим Бойченко подякував мешканцям, відповів на питання та підписав меморандум про подальшу співпрацю. Анна Слюсарева, Євген Бачив, інформаційна програма «Дзеркало».
Тіні забутих предків, експериментаріум «Лісова пісня». Вісім професійних театральних колективів з різних регіонів України покажуть маріупольцям свої вистави. Перший обласний фестиваль «Театральна брама» розпочнеться 4 вересня і триватиме впродовж тижня. Надіємося, що город прийме хорошо цей фестиваль. Упор ми робимо на сучасну українську драматургію. Думаю, буде дуже цікаво, дуже полезно. На цьому я з вами прощаю. Залишайтеся на нашому каналі. До зустрічі в ефірі.